Вітаю! Це програма «Рівне арт». І з вами я, Наталя Демидюк. І космос Еми Андієвської. Народилася мисткиня 1931 року в місті Сталіно, нині Донецьк. Пізніше родина переїхала до Вишгорода, згодом до Києва, а звідти 1943-го мати з дітьми перебралася до Німеччини. Тривалий час пані Ема працювала на Радіо Свобода в українському відділенні. Поетеса, прозаїк, художниця. Працює у стилі сюрреалізму та герметизму. Лауреатка Шевченківської премії. Авторка понад 30 книжок поезії і прози, перекладених багатьма мовами, і понад 17 тисяч картин. Свій стиль малярства вона називає власним ім'ям – Андієвський. У рамках проєкту «Дифузія» картинами мисткині змогли помилуватися і в різних містах України. В Рівному ви презентуєте виставку Еми Андієвської «Космос». І я знаю, що це вже не перше місто, куди ви приїхали. Враженнями про Рівне ми будемо ділитися потім. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, власне, про унікальність цієї виставки, адже щоразу митці, які привозять свої експозиції, надають вірніше для галереї Євроарт, вони здатні знов дивувати свого глядача. Цього разу ми будемо споглядати близько місяця «Космос» Еми Андієвської. Так, це унікальна виставка, адже вона входить в всеукраїнський проект, який називається «Дифузія». І основна суть даного проекту – інтегрувати мистецтво у життя людей. Тому ми хочемо провести 30 виставок до 30-річчя незалежності України на всій території нашої країни. Дана виставка є нашим 12-тим містом, проте вона є абсолютно унікальною, адже для кожного міста ми вибираємо різні картини Еми Андієвської, зокрема задіюємо роботи з доповненою реальністю, тому кожна людина, яка відвідує цю виставку навіть двічі, може побачити суттєву різницю, адже твори завжди різні. Доповнена реальність – це таке своєрідне ноу-хау, яке ми пізніше зможемо продемонструвати, так? Так, абсолютно, звичайно. Дуже цікаво, що ви, як вже зазначалося, для кожного міста підбираєте інші картини. І скажіть, як ви готувалися до приїзду в Рівне? До приїзду в Рівне ми враховували, звичайно, особливості зали. Ми хотіли, щоб дані роботи ідеально вписалися в даний простір. Тому тут є як панно, яке ви можете побачити, так і великі картини Еми Андієвської, а також тут представлена її різновекторна тематика. Тут можна побачити теми сакрального спрямування, це розп'яття, а також теми родина, комахи, різні рослинні мотиви. І це все допомагає глядачу зрозуміти, що у Еми Андієвської, попри різну тематику робіт, дуже глибока особистісна філософія та трактування. Ви мистецтвознавець і працюєте не перший рік в цьому середовищі. Як, на вашу думку, пояснити такий шалений успіх Еми Андієвської, зокрема на світовому рівні? Ема Андієвська – це просто геніальна особистість, яка надзвичайно багато працює. В неї буває таке, що на неї находить провидіння, і вона може не спати цілу ніч. За своє життя вона написала понад 17 тисяч картин, а також 47 книг з сонетами, в неї є книги з романами. І вона надзвичайно багато працює. Попри те, що в даному році їй виповниться 90 років, вона постійно наголошує на тому, що в неї дуже багато ідей, які вона боїться, що не зможе реалізувати. Тому вона надзвичайно працьовита людина і надзвичайно різностороння. В неї дуже багато різних мотивів в творчості. Вона каже про те, що перечитала всю світову літературу у віці 9 років і для себе простудіювала в той же період всі види малярства. Тому її шлях – це дуже кропітка праця. Сама пані Ема стверджує, що її стиль, такого жартома чи не жартома, називає Андієвський. В чому особливість цього авторського стилю? Це дійсно так. Її стиль точно андієвський, адже він непритаманний, його не можна порівняти з іншими стилями, які є в мистецтві. В неї розроблена ціла своя символіка. І на прикладі різних картин можна побачити особливі мотиви, які притаманні саме її творчості. Ось, наприклад, ми зараз знаходимося біля такого диптиху цікавого.
Даний виптих є цікавим в першу чергу композицією, яка викремлена, адже це просторова дуже робота, яка великоформатна, це дуже складно насправді і дуже деталізована. Також Ема Андієвська технічно дуже підходить до питань, вона створює стереоскопічний ефект, покроково накладаючи фарби одна на одну. І весь об'єм, який ми можемо побачити на роботі, а також якщо відходити, можна побачити, як вона мерехтить та переливається, це все її авторська техніка, притаманна тільки їй. Також у неї на задньому плані можна побачити галузки, такі чаєчки. Це створено для того, щоб була певна просторовість у даних роботах. Я би дуже хотіла виокремити її особливу гармонію в кольорі, адже це завжди кольоровий, дуже контрастні кольори, які абсолютно гармонійно поєднані із собою. Власне, в цьому художниця надзвичайно смілива, якщо порівнювати навіть з іншими митцями, хоча, на думку митців, не можна порівнювати, його можна захоплюватись, ну або не захоплюватись. І так цікаво склалося, знову ж таки, чому, на вашу думку, в Україні Ему Андієвську знають більше як письменницю і трохи менше як художницю. У світі ж навпаки. Ема Андієвська дуже знана у всьому світі, її знають дійсно всюди, особливо її творчість шанують у Китаї та Японії. Вони б з радістю викупляли всі її роботи, адже вони це надзвичайно цінують. В Україні Ема Андієвська дійсно більше знана як літератор, тому що вона отримувала Шевченківські премії з літератури. Також вона всю свою літературну творчість пише абсолютно українською, попри те, що знає 4 іноземні мови. Вільно володіє німецькою та англійською. Проте сама Емма говорить про те, що вона дійсно творить для України, вона носить Україну в своєму серці і пише українською мовою, тому що в 9 років, коли в той час забороняли спілкуватися українською, вона собі дала в дитинстві таку клятву, що вона буде відстоювати права покривджених. І тому вона казала, що я цю клятву дотримала і до сих пір. Тому вона пише завжди українською мовою. Там ще навіть попри те, що батьки були не захоплені в дитинстві від її української, вона вже в дитинстві виявила такий характер і завжди всюди вона підкреслює, що вона українка, що особливо приємно. І ви, як музей, ви співпрацюєте з багатьма авторами. Трішки ще про співпрацю саме вашого музею і про власне сам проект. Ема Андієвська передала в колекцію музею свої твори, і саме це стало зерном зарядження проекту. Фундатори музею дуже хотіли поділитися і показати Україні, наскільки талановиті і незаслужено замовчені автори в Україні є, що нам дійсно є чим пишатися. І тому зародився проект «Дифузія». Загалом в даному проекті є 3 експозиційні напрямки. Окрім Еми Андієвської, з якою ми можемо знайомитися сьогодні, є також і метафоричний реалізм Миколи Комановського. Це напрямок, який презентує творчість художника, який народився на Хмельниччині, проте довгий час проживав у Луцьку. А також третім напрямком є констеляція. Це такий експозиційний напрямок, який презентує творчість різних художників. Це і скульптура, і живопис, і графіка з 7 мистецьких осередків України. Андріївна, ще плануєте приїздити? Звичайно. Ми дуже хочемо показати всі наші напрямки в рамках проекту, адже вони всі унікальні, до них всі так само мають доповнену реальність. І кожен з цих напрямків насправді несе як і свою атмосферу, так і свій окремий всесвіт художників, яких ми експонуємо. Пані Олено, зараз я попрошу показати нам, мені, власне, нашим глядачам доповнену реальність і трішки більше зупинитись на деяких картинах. Перед тим, як я вам покажу доповнену реальність в дії, хочу додати кілька слів про дану роботу. Це робота, яка відноситься до серії «Родина». Для Еми Андієвської ця серія є особливо знакова, так як у неї немає насправді дітей, і вона наголошує на тому, що всі її діти духовні. Тому серія «Родина» має особливий сенс у її творчості. Також у даній роботі є особливі символіки, які присутні на роботах Еми Андієвської. Це даний такий асоціативний натяк на вишиванку, а також можна по фігуративу
завжди зрозуміти, де зображений чоловік, а де жінка за от такими от символами. Якщо вони присутні, це значить, що даний об'єкт – це символіка жіноча. Якщо говорити про дану роботу, це серія на пляжі, на якій ми бачимо побачити також цілу родину, а також зрозуміти, що це пляж за елементами, які нагадуватимуть нам море. Саме до цієї роботи є Artivite, тому я зараз вам покажу, як він працює в дії, наскільки він доповнює сенс зображення картини. Тут можна побачити рух, тобто як люди проводять вільний час на пляжі, якусь таку радість в цьому житті. І кожен для себе насправді може знайти якийсь особливий підтекст за сюжетом, який вже існує. Неймовірно просто. Так, воно дуже цікаво, тому що Artivite, воно зазвичай абсолютно доповнює сенс роботи. Картини з доповненою реальністю – це ніби продовження історії, яку створила художниця. Називається «Змагання» 2004 року. Тут можна побачити теквондо, а також людей, які радісно займаються спортом. Загалом, насправді, і глядачі присутні. У Еми Андієвської ця серія є дуже рідкісною і, можна сказати, винятковою. Тому ми дуже хотіли на даній виставці саме акцентувати дану роботу, на яку також діє Artivite. Можна побачити, чому ця робота називається «Теквондо» за Artivite, який буде підсилювати сенс значення цієї картини. Якщо ви подивитесь, ви зможете побачити, як вони рухаються і ніби борються один між одним. І ще глядачі дуже так активно вболівають за них, здається. Нам би дуже хотілося, щоб так дійсно було. Особливо радісно, коли це подобається дітям, які насправді дуже люблять сучасні технології. На цій роботі ми можемо побачити також такі дуже особливі елементи притаманні саме Еммі. Це пальчики, які ви бачите на роботі. Деякі люди завжди кажуть, що вони асоціативно схожі на зуби. Тому тут така цікаві асоціації виникають. А також очі, які присутні на роботах. Тобто повністю весь фігуратив Еми Андієвської – це цілий окремий світ. І в серії робіт комахи вона робить спеціально комах схожими на людей, для того, щоб люди могли дивитися на мікровсесвіт, оточений від них. За її коментарями, це допомагає людям зблизитися з філософією світу і зрозуміти справжнє призначення свого життя. Тому мистецтвознавці іноді зазначають, що найкращі картини Еми Андієвської сприймають, і навіть не скільки сприймають, скільки розуміють саме діти. Це правда. Хоча, якщо говорити про сюжет робіт Еми Андієвської, він в неї дуже складний, насправді. Абсолютно не дитячий. Тобто з дуже витонченими формами та контрастом кольорів, в неї завжди дуже яскраві і тонко виражена кольорова гама, завжди прихований дуже великий підтекст та сенс. Наприклад, робота «1001 ніч», яка знаходиться за нами, це за мотивами відомої всім казки, і там закладена ціла філософія. Так, там закладена ціла філософія і є таке обґрунтування, чому ця робота називається саме так. Дана робота є дуже цікавою, адже вона не тільки вирізняється своїм значним розміром насправді, також це є папір та акрил. На ньому також присутній стереоскопічний ефект, який якраз дуже добре можна побачити за рахунок тіней, які є на роботі. І дана робота відноситься до серії «1001 ніч». Даний сюжет повністю пов'язаний з літературним твором, який так називається, і в ньому Ема Андієвська заклала особливий підтекст, який кожен може для себе сам зрозуміти та трансформувати, усвідомити. Проте вона завжди акцентує на своїх роботах саме про філософію життя, про призначення людини та про її сенс. В неї стиль Андієвський, тому її не можна порівнювати ні з Пікассо, ні з різними стилями, ні сюрреалізмом, ні кубізмом, ні наївом, тому що в неї абсолютно свій окремий всесвіт. Всесвіт Еми Андієвської. Абсолютно, так. І назва, до речі, проекту – це повністю назва, яку вона сама надала. Тобто вона казала, що якщо назвати якийсь проект, то це цілий її світ, тому він і називається «Космос», тому що це щось таке неземне і притаманне тільки їй.
Життя Еми Андієвської склалося непросто. В ті буремні роки вона зазнала і злиднів, і втрат. Іноді, коли кажуть «емігрувала в Німеччину», мисткиня поправляє – не іммігрували, а втекли. По батька хіміка-винахідника забрали до НКВС і розстріляли перед самим початком війни. А за повернення до Києва сталінського режиму сім'я мусила або тікати, або також стати жертвами вбивць. Непросте життя зумовлює і непросту тематику робіт, зокрема сакральну. Дана робота Еми Андієвської «Білий Христос на жовтому хресті» якраз відноситься до сакральної теми розп'яття. І тут можна побачити, що попри яскраві дійсно кольори і надзвичайне трактування, це сакральна тематика, де яскраво видно самого Христа, а також тут видно фігуративні елементи людей. Дана робота, вона несе дуже сакральний і глибокий зміст. Також у Еми Андієвської є серія робіт, які мають продовження та називаються «Розп'яття» та «Чорнобиль». Роботи Еми Андієвської ще дуже енергетичні. Надзвичайно енергетичні, однозначно. Тому що вона і сама дуже енергетична та потужна людина, насправді. Дуже цікаво читати, дивитися, як вона читає сонети вживу. В неї поставлений оперний голос. Це людина, яка в свій час навіть казала про те, що вона чула музику, і їй дуже було шкода, що вона не знає нот для того, щоб записати нотний стан та презентувати свої твори. Це дійсно геніальна людина, яка живе духовним життям, повністю йому віддається. В неї надзвичайно цікава біографія, насправді, адже попри те, що вона народилася в Україні, в неї були теж такі важкі випробування в житті, як те, що її батька вбило НКВС, тому що він був українським вченим, і, ймовірно, радянська влада боялася загрози. І Ема Андієвська тому казала, що для неї Україна – це дуже знакова велика країна, і вона тому так багато працює, бо вона хоче, щоб українці знали, що вони талановиті, що в них є в генетичному коді, в кожного з них є особливий якийсь талант. Ема Андієвська – палка патріотка. Українська мова – її свідомий вибір ще з дитинства. Навіть якщо буду одна на всьому білому світі українка, все одно зроблю собі Україну, каже мисткиня. Зі слів самої авторки, своїми картинами вона нагадує українцям про їх геніальність та генкод. Чесно сказати, я взагалі переконана, якщо йти на якусь виставку і хотіти побачити якесь нове мистецтво, щоб для себе відкрити, ти в будь-якому випадку будеш здивований, тому що нічого не повторюється у цьому світі. Але от саме Емма Андієвська, вона особлива тим, дуже часто, якщо навіть зайти десь в мережу інтернет, ми побачимо, її порівнювали, називали українським Сальвадором Далі. Я б її не порівнювала. Я навпаки тут більше погоджуюсь з тими мистецтвознавцями, які, здається, дуже точно, дуже влучно сказали, що українське мистецтво ХХ століття, воно поділилося на материкове, діаспорне і андієвське. Вона справді ні на кого не схожа, вона особлива. Ви її один раз побачите, і ви її не забудете і ні з ким не сплутаєте. Я сьогодні побачила не лише космос її робіт, але і космос її очей. Тому що ця жінка має досить непросту долю, адже вона пережила і туберкульоз хребта, і сухоту легень, але вона вибирає оптимізм. І саме цей оптимізм, ця яскравість, ця людяність, ця доброта, це світло, воно прочитується в її роботах. Я для себе її спершу відкрила як прозаїка, як казкарку, тому що пані Емма, вона лауреатка Шевченківської премії. Вона має чимало книг прозових, поетичних. Це людина, яка зберегла свою самобутність, яка зберегла свою незалежність і, власне, яка має не тільки свій почерк в поезії, в прозі, звісно, що в мистецтві. І мене захоплює її хоробрість. Її мистецтво бути собою. Виставка Емми Андієвської – це особливо після локдауну, це просто якесь свято і для очей, і для душі. І оці всі гарні локальні кольори, такі поєднання, палітра радісна, якась така весела, настільки зачаровує.
Завдяки співпраці між музеями та галереями, зокрема Музею сучасного українського мистецтва Корсаків та галереї живопису «Євроарт», українські поціновувачі мистецтва мають нагоду доторкнутися до прекрасного у рідному місті. Загалом музей сучасного мистецтва Корсаків дуже багато рівнян знає. Ми знаємо, що багато спеціально їдуть до Луцька, щоб його відвідати. І от я вже чула декілька думок від інших людей. От я збирався, то локдаун, то карантин. Знаєте, така цікава думка прийшла сьогодні в голову. Музей Корсаків прийшов до тих рівнян, які не встигли з'їздити. Ну, а наша співпраця, треба сказати, що це раніше обмежувалось просто такою дружбою, дуже тісною, теплою. Ми запрошували їх на свої презентації, вони запрошували нас на свої виставки. Але щодо спільного проєкту, це от вперше втілилося, що музей Корсаків привіз виставку в наші стіни. І ми цьому надзвичайно радіємо. Я сам особисто отримую величезне задоволення від всього, чим займаюся я і чим займається колектив галереї «Євроарт», тому що у нас чудовий колектив, ви самі знаєте, да ви самі член колективу вже, по суті, я так розумію. Та людина, яка ніякого відношення не мала до мистецтва, до арта, я думаю, що якщо вона до нас завітала 3 рази, то вона вже стає нашим постійним відвідувачем і поціновувачем. Тому що в нас завжди є що дивитися, ми завжди маємо можливість показати те, чого рівняни до цього часу точно не бачили. Це однозначно, це можна було бачити тільки десь в музеях України, а то і світу. І сьогодні в черговий раз наші друзі, музей Корсаків, яких я знаю там вже теж більше 20 років, вони запропонували нам відкрити цю чергову виставку свою, це 13-та, здається, в місті Рівному. Ми з радістю відгукнулися, тим більше, що виставка ця, мені здається, дуже актуальна. Споглядаючи події, світові події на сьогоднішній день, пов'язані з COVID-19. Тому що нам потрібно таке щось чудернацьке, незвичне, яке би справді перенесло нас подалі від цієї сірої, такої туманної буденності, особливо в цю пору року, і поринути в цей світ зазеркалля, як Олена Віталіївна сказала. Тому що тут справді можна дивитися, отримувати задоволення від фарб, тих, які є, від тієї уяви, які передає нам ця людина, Ема Андієвська. Бачення світу Еми Андієвської вражає певною первинністю, відвертістю, прагненням художниці не приховувати нічого. Ця зворушливість і відкритість доводить індивідуальність мислення Андієвської. Площинність її робіт приваблює і змушує придивлятися до них ретельно, шукаючи певних знаків. У світі мисткині немає мертвих або живих істот, а є форми з відтінками сучасного життя. Авторка каже, кожен є творцем власного життя. Вибір є і там, де немає жодного вибору. Кожна людина, коли хоче чогось усім своїм єством, вона цього обов'язково досягне. Справжня воля викристалізовує навколо себе події. Навіть мачина може змінити. Провидіння не любить ледачих. Кажуть, генії народжуються раз у 100 років. І саме це про українську мисткиню, яка справді геніальна.